Hello, my dear students. Happy Halloween. You know that Halloween is already the international holiday, and also people in Ukraine just celebrate it too. Halloween уже став таким міжнародним святом, і на Україні також він широко святкується. Чого варті лише прекрасні декорації, the decorations in our streets, right? Такі чудові декорації до свята Halloween, які ми можемо бачити на вулицях нашого міста. All of this inspired, це все надихає, так? And today we have this holiday lesson, у нас святковий урок, because we should speak about Halloween, we should get to know more about this holiday. Сьогодні ми дізнаємося трішки більше про це свято. Okay, and now let's go forward. Ідемо на наступний слайд. So, what we have here, we see the text. Зараз для вас я прочитаю текст. The text is about the history of Halloween. Про історію Хеллоуіна трохи більше дізнаємося. So, я читаю для вас, перекладаю, і ми сприймаємо інформацію. Halloween is a holiday celebrated each year on October the 31st. Хеллоуін – це свято, яке святкується кожного року 31 жовтня. The tradition originated with the ancient Celtic festival of Samhain. The pronunciation is like Samhain, when people would light bonfires and wear costumes to ward off ghosts. Традиція походила з древнього кельтського свята, яке називалось Samhain. Ось як писалось, так, а ми вимовляємо Samhain, коли люди запалювали вогнища і одягали костюми, щоб відігнати привидів. So, Celtic Festival – це кельти, племена, які жили багато-багато сотень років тому на території сучасної Ірландії, Великої Британії. Тобто і свято, ви бачите, дуже-дуже давнє. In the 8th century, Pope Gregory III defined November the 1st as a time to honor all saints. У 8 столітті папа Грегорі III визначив 1 листопада як час, щоб вшанувати всіх святих. Soon, All Saints Day united some of the traditions of Samhain. Отже, всі святі об'єднали деякі день всіх святих об'єднав деякі з традицій цього свята. Тобто ви бачите, що поєднання таке в нас, да? Поєднання двох свят. Те свято, яке з 8 століття, і плюс свято, відповідно, древнє кельтське свято. Так? Тобто ось таке. Таке відбулося в історії. Так? Кілька свят поєдналося. The evening before was known as All Hallows Eve. And later Halloween. Evening, вечір, напередодні був відомий як All Hallows Eve, канун всіх святих, а пізніше Halloween називався. Тобто ми бачимо, що назва свята Halloween, вона поєднала три слова: All Hallows Eve, канун всіх святих, так? І тепер трансформувалось ось в таку назву. Over time, Halloween evolved into a day of activities like trick or treating, carving jack-o'-lanterns, festive gatherings, eating treats, etc.
Over time, протягом часів, Halloween evolved, еволюціонував в день діяльностей, еволюціонував такий день різноманітних активностей, так? Тобто ми можемо робити різні жарти, різні декорації, різні вечірки, так, які пов'язані з цим святом, тобто надзвичайно цікаво. Різні діяльності, такі як trick or treating, жарт або солодощі, так? And I have a surprise for you. У мене для вас сюрприз. I have the box, the Halloween box here. What is inside? А що ж тут таке? Let's have a look. Давайте подивимося. Two special candies. Ось такі солодощі. Trick or treat. Солодощі або пожартуємо, так? Окей. Carving jack-o'-lanterns, вирізблені ліхтарики, ліхтарики із гарбуза, jack-o'-lanterns, ось такі ліхтарики, які ви бачите на слайді, це саме називається jack-o'-lanterns. Окей, festive gatherings, святкові зібрання, вечірки, якісь parties, eating treats, їмо, що, різні смаколики, різні страви, etc. і так далі. Тобто, this is shortly about the history of Halloween, briefly, коротко про історію цього свята. And now some jokes, Halloween jokes, деякі жарти для вас, хеллоуінські жарти, так? Тому що люди не тільки мають вечірки або ще щось, змагання, якісь конкурси, але також є Halloween jokes. Let's read and translate some of them. З деякими з них ми познайомимося. What do ghosts eat on Halloween? Goulash. Що привиди їдять на Halloween? І відповідь – гуляш. Гуляш – це така страва, але зверніть увагу, як це слово створене. G-H-O, G-H-O, in the word ghosts, гуляш. So, this is the joke, так? Тобто багато жартів, англійських жартів, вони створені ось такою грою слів. І це мені дуже подобається, тобто такі от логічні поєднання слів утворюють надзвичайно цікаві поєднання слів. Так, ghost – це гуляш. So, number two. What does a bird say at Halloween? Twick or tweet? Що пташка говорить на Halloween? Twick or tweet? Tweet – це чирікати, але ви бачите twick or tweet – це на зразочок того прислів'я trick or treat. Дуже схоже, так? Чирік-чирік, але на зразочок trick or treat. Дуже подібно. And the third joke, третій жарт. Where do movie stars go on Halloween? Malibu! Куди кінозірки їдуть на Halloween? І слово Малібу. Малібу – це місто в Америці, недалеко від Лос-Анджелеса, а в штаті Каліфорнія, і там дуже гарні пляжі. І от, звичайно, що movie stars їдуть на пляжі відпочивати, але цікаво, що бу – ось таке слово, це слово, яким лякають привиди когось іншого, так? Ось вони лякають цим словом «бу». І ось, знову ж таки, гра слів, так? Тобто, використали тут ось такий цікавий для нас, знову ж таки, поєднання слів. So, I hope you liked these jokes. Сподіваюся, вам сподобалися ці жарти. And now we go to our lesson. А тепер ми переходимо з вами до нашого уроку. And the topic, of course, is purchases in London. Один уже такий, один з найостанніших уроків по темі покупки, покупки в Лондоні. Згадаємо слова, які нам потрібні, так, і слова, ваше завдання було вчити ці слова. Accessories, sources, jars, science fiction, entertainment, wigs, academy, to explore, fairy dresses,
scarves, crafts, pirate, wizard, the latest, old-fashioned, rainbow drops, landmarks, to try, too much, to get to know, fascinating, a musical. So we refresh in our memories this vocabulary list. Будь ласка, щоб він був перед вами, або зробіть принтскрінчик, або фото, або можливо ви вже переписали собі ці слова, зошити для карток. So I hope that you have them in front of you. Сподіваюсь, що вони будуть перед вами, ці слова, окей? So now the other slide, and now we have the text. Read and translate the text. Прочитай і переклади текст. Exercise 2, page 48. So take your textbooks, please. Беремо підручники, шукаємо вправу. Бережемо очі свої, так. Трошки в підручник, трохи на екран будемо дивитися. So exercise 2, page 48. На сьогоднішньому році ми нічого не пишемо. Це усний урок. Сприймаємо, запам'ятовуємо. Щось новеньке дізнаємося. So task 2. Look through the texts 1-4 on page 49. Say what the names of the shops are. Продивися тексти 1-4. Ось наші тексти, так? На сторінці 49. Скажіть, які назви магазинів є. Тобто ми повинні поєднати ці магазини. Mystical Fairies, Hope and Greenwood, Forbidden Planet, Hamleys. З цими магазинами, так, тобто з визначеннями, що там продають. So let's read and translate. Best London shops for children. Найкращі магазини, лондонські магазини для дітей. Ми не знаємо, що тут, просто читаємо, перекладаємо, потім визначимося. Малюночки цих магазинів перед вами, вони на 48-й сторінці, тому, будь ласка, відкрийте. Але перед тим, як ми зараз почнемо читати, ось для вас така загадка, a riddle. You will think about it during working with the text. Будете думати про цю загадку, поки ми читаємо текст з вами. Значить, суть яка? Подумати, що це за магазин? Чи це Mystical Fairies, Hope, Greenwood, Forbidden Planet, Hamleys? We can see here different heroes. Тут різні герої. От ми тут можемо дізнатися, що це Супермен. We can see a Superman here. Yeah? Окей. Okay. І так різні такі зображення людей. Я так думаю, що вони ручки можуть піднімати, тобто, ну, ляльками їх не назвеш, але такі модельки відомих людей. Окей? Okay? So, this is just the riddle for you. Загадка для вас така. Що це може бути за магазин? Окей, okay, number one. Із цих чотирьох магазинів. Окей, okay, number one. Is the greatest toy shop in the world. It is in London. In Regent Street. The shop has 7 floors of toys to explore. People from all over the world come to visit it. You can buy the most wonderful toys and games there. There are always lots of toys demonstrations there. So you can try before you buy. Можете самостійно потренуватися разом зі мною, повернути відео назад, відеозапис, і почитати разом зі мною. Окей, okay? So let's translate. Найбільший іграшковий магазин у світі, зверніть увагу, так? Він знаходиться в Лондоні на вулиці Regent. Магазин має 7 поверхів іграшок to explore, щоб дослідити. Люди з усього світу приїжджають, щоб відвідати його. Ви можете купити найбільш чудові ляльки і ігри там. There є завжди багато іграшкових демонстрацій там. So you can try before you buy. Отже, ти можеш спробувати перед тим, як купити. Да? Тобто, можна іграшки або ігри в дії спробувати і придбати. So let's think. Ага, so I don't
See my textbook. I have it now. I have my textbook with me. So it is page 48. 48 сторіночка. Я разом з вами теж відкриваю. Для того, щоб мати малюнки перед собою, так? І так, Mystical Fairies у нас зображено, що там такі от, ми говорили, що це для дівчаток, так, магазинчик. Тобто тут, в принципі, вказівки такої немає, що це саме для дівчат. Нема опису такого, щоб щось таке було, пляшки якісь там, да, от це, наприклад, Hope and Greenwood Shop. Тобто ми можемо подумати, що це... Hamleys probably, or probably Forbidden Planet. Так, тобто ми ще не визначилися, будемо думати, окей? Що це може бути? Number two, is a girl's dream. This shop is full of fairy and princess dresses. There are also lots of accessories, bags, scarves, and wigs. Girls can be part of fairy school and princess academy. They can learn how to be fairies and princess, do arts and crafts, decorate a fairy cake, sing and dance. Boys can try on a costume of a pirate or a wizard and have fun. Some new words we met here, right? Зустріли деякі нові слова тут. Значить, дівчача мрія, так, мрія дівчинки. Цей магазин наповнений казкових суконь і суконь для принцес. А є також багато прикрас, аксесуарів. Сумки, скавс, шарфи, вікс, перуки. Дівчата можуть бути частиною школи для фей або академії для принцес. Вони можуть дізнаватися, як бути феями і принцесами. Do arts, робити якісь мистецтво, створювати і крафти якісь вироби, прикрашати казковий торт, співати і танцювати. Хлопчики можуть приміряти костюм пірата або чаклуна і теж мати веселощі. Of course, this is the shop Mystical Fairies, так? Тобто магазинчик з рожевими стінами і рожевими ляльками. So, Mystical Fairies. Number three. Is the world's largest and best-known entertainment shop. This is where you can find the latest comics and graphic novels from science fiction and fantasy stories. You can also buy action figures, books, DVDs, and toys. Це найбільший світовий і магазин, і найбільш відомий розважальний магазин. Так, найбільший в світі і найбільш знаний розважальний магазин. Entertainment shop. А це де ви можете знайти найостанніші комікси, найсвіжіші комікси and graphic novels і графічні новели або графічні романи. Graphic novels – це той же комікс, але тут завершена історія. Вона одна, вона не розтягнута на різні серії, на різні випуски, тобто суцільна книга коміксів про щось. Graphic novels, вона велика, товста. До речі, дуже популярна. Я бачила такі graphic novels в зарубіжних книжкових магазинах, то дійсно дуже популярна річ. Такі вони надзвичайно кольорові, дуже красиві, великі за розміром. Тобто дуже приємно таку книгу брати в руки. А значить, графічні новели from science fiction від наукової фантастики і фантастичних історій. А тепер увага! Ви можете також купити action figures, фігурки в дії, дійові фігурки, книжки, DVD і іграшки. От що це може бути за магазин?
що тут навіть, дивіться, у нас на малюнках, до речі, от якщо ми візьмемо підручник, то тут немає, ми не можемо зрозуміти, де продають комікси і графічні новели. Але у нас є ось цей малюночок, так, яка підказочка для вас. І у нас є фраза action figures. От де щось таке схоже ми могли б бачити, так? Ну, я підкажу, да, що Forbidden Planet – це саме магазин, де продають героїв різних книжок, да, різних кінофільмів, книжок. Ось вони їх бачимо, це action figures. Ну і комікси, тобто це книжковий магазин. Тобто можна в інтернеті побачити, подивитися взагалі, як він виглядає, цей магазин. Ну і також для вас новий такий малюночок – це теж Forbidden Planet. Значить, ми вже знаємо Mystical Fairies, Forbidden Planet. So we should think about Hamleys and Hope and Greenwood. Yeah? So number four. Четверте. Is a confectionery. Confectionery. Wow. Кондитерський магазин. Very tasty. Які ж з цих магазинів Hope and Greenwood or Hamleys кондитерський магазин? It is in Russell Street. You can buy traditional sweets in old-fashioned glass jars. You can discover for yourself candy bananas, rainbow drops, and even flying saucers. And you can use the jars for your new creative ideas. Це кондитерський магазин, так, він на Russell Street. Ви можете купити традиційні солодощі в скляних старомодних банках. Ну, у нас ми пляшки там бачимо, так, щось таке. Ви можете відкрити для себе candy bananas, якісь конфетні банани, так, rainbow drops, райдужні краплі, або навіть flying saucers, літаючі блюдця, ух ти, можливо, якісь літаючі НЛО, так. І ви можете використати баночки для ваших нових креативних ідей. Ну, тут все просто, так? Тобто ось такі якісь яскраві, цікаві баночки, пляшечки ми бачимо в Hope and Greenwood. Yes? So, number one is Hamleys. Ну, і тоді ми можемо ясно сказати, що number one – це магазин Hamley, найбільший іграшковий магазин у світі. Бачите, які ми магазини з вами тут зустріли в підручнику? Найбільші у світі, не просто там у Лондоні, так, найбільше, а в цілому світі найбільші іграшкові магазини. Це супер, дуже цікаво. Так що будете в Лондоні, завітайте в ці чудо-магазини, так? Okay, guys, so we go forward. Йдемо далі. Read and say which place it is. Task 4, page 49. І перевіряємо розуміння тексту, як ми це зрозуміли. Четверта вправа, 49-та сторіночка. Будь ласка, open it, please. Oral task, усна вправа, ми нічого не пишемо, тільки сприймаємо, запам'ятовуємо. Запам'ятовуємо вимову слів, так? Не просто включили і пішли, а слухаємо, запам'ятовуємо, як правильно читаються слова. Read and say which place it is. Прочитайте і скажіть, яке це місце. Number one. You can wear a costume of a pirate there. Ви можете вдягнути костюм пірата там. Costume of a pirate. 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 Okay. So, which one? Which one it is? We remember. Ми пам'ятаємо. Да? Ну, повернемося на слайд назад. Де у нас про піратів? Ось тут про піратів було. Так? Ось це місце. Відповідно, це Mystical Fairies, бо тут магазин для дівчаток, але хлопчики теж можуть щось тут знайти для себе. Number two. You can choose a nice toy for your younger brother or sister there. Ви можете обрати гарну іграшку для свого молодшого брата або сестрички там. Ну, це найбільший іграшковий магазин. Це Хемлі, так? 7 поверхів, всі люди з'їжджаються подивитись на це чудо-магазин, так? Спробувати іграшки. It is Hamleys. Number three. You go there to buy a box of traditional chocolates. Ви йдете туди, щоб купити коробочку традиційних шоколадок. Wow, that is which one?
I will try to remember Hope and Greenwood Shop. Так, допомагайте мені з назвами, тому що я теж їх забуваю. I need the textbook to look them through. Okay. Number four. It is an exciting place to shop for girls. Це захоплююче місце to shop for girls, щоб робити покупки для дівчат. Of course, that is mystical fairies, right? That is the pink colored shop, рожевий магазинчик, mystical fairies. Number five, you can learn to do some crafts there. Ви можете дізнатися, щоб робити деякі поробочки там, crafts, handicrafts, поробки. Ну, знову ж таки, той самий магазинчик. Давайте повернемося і побачимо, де ми зустріли crafts. А crafts у нас було, дивіться, знову ж таки, mystical fairies, crafts. Yes, so we need this shop. And the last one, number six, it is the world's largest entertainment shop. Це найбільший світовий розважальний магазин. Entertainment. Розвага, в даному випадку це прикметник, entertainment shop, розважальний магазин, also crafts, ремісництво, щось творення ручками, exciting, захоплюючий, chocolates, шоколадки, okay, difficult words, pirate and younger, younger, молодший. And the last task, і останнє завдання. Do the task exercise 4, page 46. Відкриваємо 46-ту сторіночку. Exercise 4. Знову ж таки, усно нічого ми не пишемо, розбираємося із правою. Look at the pictures on page 47. Подивись на малюночки сторіночка 47. Ось вони, це в нас грошики, так? Покупки, гроші. Act out the dialects as in the example. As in the example, yes. Розіграйте діалог, як у прикладі example. Дивимося приклад. Ну і усно, відповідно, зараз спробуємо скласти власні діалоги усно. How much is this notebook, please? Скільки коштує цей ноутбук? Мова про перший малюнок іде. £2. 2 фунти. Нагадую, ось цей значок, це не літера F, це значок грошової одиниці, яка називається pound, фунт. І коли ми його бачимо, нам треба номінал, нам треба кількість і до неї додати pound або pounds, відповідно, якщо множина. So, £2. How many would you like? Скільки б ви хотіли? I'll take 3, please. Я візьму 3, будь ласка. How would you like to pay? Як би ви хотіли б заплатити? In cash, налічними, так? Here you are, ось, будь ласка. Thank you, дякую. Here's your receipt and your change. Ось ваш чек і ваша здача. От нові слова receipt, чек, change. Здача. Що цікаво, якщо давайте ускладнимо трішки цю вправу, яким чином? Значить, оскільки людина купила 3, так, то має бути якась загальна кількість, так, і людина має сказати, скільки вона має заплатити. Тому скільки фунтів for 3 notebooks? It must be 6 pounds. 6 фунтів треба заплатити. Totally, yes. So, please, 6 pounds, please. Ми можемо додати, how would you like to pay? In cash. Here you are. How would you like to pay? In cash. So, 6 pounds, please. Тобто ми ось тут, в цьому місці, в діалог, можемо вставити репліку продавця, shop assistant's phrase, sentence. So, 6 pounds, please. І людина, here you are. A client says, here you are. І клієнт каже, ось, будь ласка, так? Дякую, ваш чек і ваша здача. Тобто ми ускладнимо тим, що ми порахуємо і придумаємо кількість. Нехай кількість буде скрізь у нас 3, а от рахувати ми будемо на калькуляторі або так в умі порахуємо, так, про себе. So, how much is this cup? Чашка, cup,
please. І треба ж згадати, як називається, так? One pound, один фунт, 99 pence, 99 пенсів. One pound, 99 pence. How many would you like? Скільки б ви хотіли, да? Тобто сказали ціну за одного. I'll take three, please. Візьму три, будь ласка. How would you like to pay? In cash. Налічними платити, а тепер продавець говорить повну суму. Оскільки у нас майже три, так, то ми одну копійку, one penny, just minus one penny from each purchase. Від кожної покупки віднімаємо по одній копійці, тобто якщо тут у нас було шість, то ми три пенні віднімаємо, three pence, so it will be five, 97, right? 597, and it will be 5 pounds 97 pence. Here you are. Thank you. Here's your receipt and your change. Тобто ми порахували за три чашки. У нас вийшло 5 фунтів 97 пенсів. Думаю, що я порахувала правильно. Так, хто гарний математик, перевірте мене, рахую без калькулятора. Okay, so 5 pounds, 97 pence. So that is the price for three cups. Okay, so and CD, we have CD. How much is this CD? CD, disc CD, please. 15 pounds. Тут 2 фунти, а ми підставляємо ціну диска, да, 15 фунтів, 15 pounds. How many would you like? I'll take two, візьму 2, бо дорогі диски, так, please. How would you like to pay in cash? 30 pounds, please, 30 фунтів, 30 pounds, please. Here you are, ось, будь ласка. Thank you, here's your receipt and your change. Change, здача, receipt, check, in cash, готівкою, налічними, it is in Russian, but готівкою in Ukrainian, I forgot this word in Ukrainian, forgive me please for this, okay, what else, pounds, how would you like, ви б хотіли, would you like to pay, да, оці через would фрази, варто їх пам'ятати, вони допомагають в розмові. How many would you like? Ви б хотіли. Знову, would you like? Ви б хотіли, так? Okay, thank you. And what we have here? Що у нас тут? A holiday homework. Святкове домашнє завдання. Because today we have Halloween. Don't forget about this. Сьогодні Halloween у нас, так? So what we have? Read and translate the text. Читаємо, перекладаємо текст. Це завдання, будь ласка, робимо на середу. Exercise 2, page 48-49. Заробляємо оціночки за це завдання в Google Meet. Коли зустрінемося з вами в онлайні на занятті, то отримаємо оціночки за читання і переклад тексту. 2, 48-49. And don't forget to learn the vocabulary for the topic shopping in London. І не забуваємо повторювати слова по темі shopping in London. Після того, як ми вийдемо з вами з карантину, ми проведемо обов'язково словниковий диктант. We'll have the word dictation, having the word shopping in London. So please learn them. Не відкладайте, вивчайте слова, запам'ятовуйте, повторюйте. І ми напишемо словниковий диктант, але це вже після карантину. Okay? So thank you for being with me. Дякую, що були зі мною. Сьогодні ми нічого на цьому уроці не писали. Okay, so see you in my next lesson. Okay? Bye-bye, everyone. See you later.